Франшиза супермаркету «Спар» – це міжнародний бренд, ефективна бізнес-модель, навчання та підтримка. На півдні України в окупованому поки що росіянами Криму фіксували також незвичайні події, скажімо так, пов'язані з повітряними атаками. Росіяни стверджують, що це була ракетна атака по Севастополю. І в Севастополі, за свідченнями від місцевих мешканців, чатів, телеграм-каналів, вчора було гучно, пролунав вибух вночі, в нічний час, і пов'язують це із прильотом ракети. Кажуть, що збивали ціль, яка низько летить над водою. Такий опис з'явився з початку подій, які відбувалися поблизу узбережжя біля Севастополя. Вже згодом у Міністерстві так званої оборони Росії, в Міністерстві Шойгу, заявили, що там збили ракету «Нептун», українську ракету крилату. Отже, в ніч на вівторок в Севастополі справді лунали вибухи, про це пишуть і російські пропагандисти, місцеві телеграм-канали, а це вже повідомлення від Міноборони Росії. Окрім того, що вони пишуть про різні дрони, які збивали в Білгородській і Воронезькій областях, наприкінці цього повідомлення на початку є згадка про крилату ракету, яка була знищена над акваторією Чорного моря поблизу Криму. І пишуть, що це протикорабельна ракета «Нептун» у Міністерстві війни Росії, яка нібито летіла по якихось об'єктах на території анексованого Криму. Отже, пишуть також, що в Севастополі, принаймні пропагандисти повідомляють, а вже не відомство Шойгу, про те, що спрацювала система автоматичного знищення цілі, яка низько летіла над морською акваторією, і інфраструктура Севастополя нібито не постраждала. Російські пабліки, різноманітні чати перед цим вибухом писали, що в Криму було оголошено ракетну небезпеку. Ну а сам вибух нібито був настільки гучним, що його почули аж у Євпаторії, неподалік. Отже, насправді, чи це ракета «Нептун» складно сказати, тому що заявлена дальність ракети «Нептун» досі була, як ми знаємо, приблизно 280 кілометрів ураження цілі. Ну, а, скажімо так, по прямій від Одещини до Севастополя, до саме цієї частини узбережжя Криму, ця відстань недостатня, скажімо так, тобто має бути принаймні запас до 300 кілометрів, там, напевно, в найближчій точці десь можна, скажімо так, намацати відстань у 280 кілометрів, але чи є сенс настільки на ризиковану дальність відправляти ракету, якщо це її максимальна дальність, це вже питання до фахівців, спеціалістів. Поки що маємо, власне, дані станом на ранок, і от ця заява про «Нептун» викликає певний сумнів. Хіба що ракета «Нептун» була модифікована за цей час, її дальність ураження змінилася, збільшилася, скажімо так, от, і, можливо, в такому випадку ця українська ракета справді атакувала якісь цілі поблизу Севастополя. Ну, але поки що маємо лише повідомлення із ворожих джерел, скажімо так, яким до кінця довіряти складно. Ну, але щось таке відбувалося біля Севастополя, вибух був, і будемо чекати, можливо, якраз на коментарі, заяви з українського вже боку, з боку відповідних відомств, спецслужб, родів військ, які могли бути задіяні у цій операції, в цій атаці на, безумовно, воєнні об'єкти у бухті Севастополя або десь поруч. Ну і крім того, якщо ми повернемося до даних від Міністерства Шойгу, від Міністерства війни Росії, то там є повідомлення про збиття дронів над Росією, зокрема у Воронезькій області, нібито 2 дрони було збито. Ну от як повідомляють Астра та інші російські телеграм-канали, які можуть трохи вільніше коментувати ситуацію, вони пишуть, що було атаковано безпілотниками у Воронезькій області Борисоглібський навчальний авіаційний центр. А за даними джерел тієї ж Астри, в екстрених службах Воронезької області, регіону, пишуть про те, що цієї ночі 2, щонайменше, безпілотники атакували Борисоглібський навчальний авіаційний центр імені Чкалова. Був такий російський льотчик. Там готують саме в авіаційному центрі якраз російських пілотів, льотчиків, саме готують льотний склад, і обидва безпілотники вибухнули. Їх не вдалося збити росіянам. Пошкоджено фасад будівлі та вікна. Нібито немає постраждалих, але до цілі ці безпілотники долетіли, і оцю будівлю, доволі таки масивну, об'ємну, атакували дрони успішно, скажімо так, її пошкодили. Ну і раніше був інцидент, уже губернатор Воронезької області
повідомляв про один збитий безпілотник, не уточнивши, який саме об'єкт було атаковано. Зараз ми знаємо, що 2 дрони прилетіли у будівлю саме цього авіаційного центру, де готують російських льотчиків-пілотів.